кінця минулого тижня Росія додала ще 11 батальйонно-тактичних груп до своїх сил на сході та півдні України, внаслідок чого загальна кількість російських БТРГ досягла 76. Таку оцінку сил, які зосередила Росія для чергової атаки, дали у США. Зокрема, за словами високопоставленого представника Міністерства оборони США, всі російські сухопутні сили нині зосереджені на сході та півдні України. Але, за словами чиновника США, не можуть точно визначити, як вони розподілені. Між тим, американські партнери вже направили в регіони 4 рейси безпекової підтримки України з нового раунду допомоги.